І Миколаїв знову здивував. Цього разу весь світ. Уродженець південного міста здобув головну нагороду у зимовому виді спорту – фристайлі. Сьогодні на Миколаївському залізничному вокзалі зустрічали володаря малого кришталевого глобусу Олександра Абраменка. 7 ранку. На вокзалі невелика група людей з нетерпінням очікує на київський потяг. Він трохи запізнюється. Дітлашня з кульками готує сюрприз. Все це для миколаївського спортсмена, який везе до нашого міста одну з найпрестижніших нагород. Доля малого кришталевого глобусу вирішувалась у Мінську. Там відбувся етап Кубку світу з фристайлу в розділі «Лижна акробатика». Олександр Абраменко посів 5-те місце, але став кращим у підсумковій таблиці сезону 2015-2016. Таку нагороду українські фристайлісти отримали вперше. Сам спортсмен на такий результат не очікував, просто намагався виступити гідно. Такий результат не ожидав, але задача у мене стояла попасть в тройку лідерів. На первом кубке я попал на пьедестал и с того момента уже как бы держался в тройке и понял, что в принципе свою задачу минимум выполняю. А уже после американских соревнований, когда я забрал майку лидера, я уже понял, что в принципе могу и первое место забрать. Звичайно, що найбільше переживали за Олександра батьки. Свого часу вони підтримали вибір сина займатися саме фристайлом, а тепер вболівають за нього перед телеекранами. Мы этого ждали. Я представляла этот глобус хрустальный, я представляла, какого он размера. То есть, конечно, мы гордимся, мы этого ждали. Это одни из главных соревнований. Вітаючи спортсмена з такою важливою нагородою, представники влади згадали часи, коли миколаївські фристайлісти були найпершими в Україні. Сподіваються, що ця слава повернеться і обіцяють зробити все можливе, адже зараз наша команда тренується за кордоном. В даній ситуації впевнені. В Николаеве впервые в Украине он привез такой кубок. Это есть начало. А если начало, значит мы должны отвечать за будущее. Развивать спорт, давать возможность молодежи тренироваться, создавать базы. А мы желаем Олександру вдалих выступов в наступном сезоне. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевизионные новости Миколаївщини.